Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. У Києві попрощалися спецменником і видавцем Дмитром Капрановим. Церемонія відспівування пройшла у Михайлівському Золотоверхому соборі. Проважали Дмитра оплесками. Його поховають на Байковому кладовищі. Дмитро та його брат Віталій Капранови у 1998 році уклали каталог книжок української мови. Таких книжок набралося 600 назв. У 2000 році організували видавництво «Зелений пес». А також неодноразово брали участь в акціях на підтримку та популяризацію української мови. На похорон прийшов екс-президент Порошенко, Ющенко, Кучма та інші видатні політичні діячі. Втім, там не було нікого від діючої влади, в тому числі Зеленського. Йому за українців, які віддали за цю країну все, не болить. За даними телеграм-каналів, двом людям на похороні стало погано. Один із тих, хто прощався, впав прямо перед труною. Погана прикмета. Втім, нерви та здоров'я підводять усіх. В храмі прозвучало: Дмитро Капранов – справжній українець, патріот, дуже сильна та розумна людина, з якою ми сьогодні прощаємося. Нам тебе дуже не вистачатиме, друже. Я знав його таким, як і всі. Це не просто знавець історії, не просто знавець мови, не просто знавець традицій нашої нації. Це справжній патріот і чудова людина, чудовий брат, чоловік, батько. Неможливо переоцінити внесок Дмитра в розбудову нашої держави. Я і до президентства, і в час президентства, і після відчував його плече та мудре слово як будівничого держави. Фундамент держави – це армія, мова та віра. Дмитро, як ніхто, це знав. І я не можу вам передати, наскільки він допоміг нам створити Православну Церкву України та отримати Томос. Він цим жив. Для мене це дуже особиста втрата, так само, як і для сотень людей, які прийшли сьогодні в Михайлівський собор. На жаль, зараз дуже часто доводиться прощатися з нашими воїнами в Михайлівському. Дмитро мріяв про перемогу і був переконаний, що після перемоги Україна буде іншою, такою, про яку він мріяв. Але життя не дожите, перемоги він не дочекався. Але ми із свого боку зробимо все можливе, аби її наблизити і втілити в життя ті ідеї, думки, мрії, якими жив Дмитро. Нам треба триматися разом, тримати єдність, тримати стрій і берегти державу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.